Один. Чутно мене? Анатолію, мене чутно? Ну от давайте я зараз поговорю. Добре, добре. Доброго дня всім. Мене звати Ахтем Стаблаєв, я режисер та актор. Я бачу, що нас дивиться приблизно 14 людей. Мені дуже приємно, що ви так багато питань надіслали мені, і я спробую як можу змістовніше на них відповісти. Отже, от таке перше питання. Які історії, на вашу думку, не вистачає нашому українському кінематографу? І тут же поруч друге питання. Яким би ви бачили розвиток українського театру в найближчі кілька років? Ви знаєте, на мою думку, скажу так, що я прихильник того, що самі історії, і стосовно жанру, і стосовно змісту цих історій, повинні приносити так або займатися їми, або розповідати на території цих історій якусь свою особисту історію. Тому що все, що ми розповідаємо, це безперечно пов'язано з
нашою особистою рефлексією на ту або іншу тему, на ті або інші події. Так ось, що б це не було: комедія, драма, мелодрама, трагедія, можливо, антиутопія, можливо, якесь фентезі. Це в першу чергу не відкрию ніякої новини такої, аж надто великої, що це в першу чергу повинна бути історія людей. Історія, яка в першу чергу чіпляє те, що чіпляє кожну людину будь-де, в будь-якій країні, будь-якої національності. Тобто, з одного боку, дуже універсально. Ви, мабуть, зголоситесь з тим, що взаємовідносини рідних людей, людей, які кохають одне одного, або тема зради, або тема відстоювання власної гідності. Такі теми, вони зрозуміли скрізь. Інша справа, що останніми роками з'явилася така тенденція, принаймні я особисто знаходжу багато таких підтверджень цьому тренду, що світ так звані локальні історії. Тобто, мається на увазі, коли людина розповідає історії, які добре знає, або історії своєї країни, або історії людей, які живуть з нею поруч, або історії свого народу, або історії родини, в якої є такі чіткі маркери традицій, язика, характеру взаємовідносин, що може, скоріш за все, невідомо так на широкий загал. І от коли ти відкриваєш, в ідеальному випадку, ці локальні історії того, про що ти дуже добре знаєш світу, світ з одного боку отримує нове знання, з іншого боку, знову ж таки, стверджується в думці, світ я маю на увазі, люди, що ми багато в чому, можливо, в абсолютній своїй більшості своїх вподобань, своєї зацікавленості, ми дуже однакові. І ми хвилюємося, і мріємо про майже ті самі речі, хоча іноді так, вони відрізняються нюансами, які доволі часто цю історію винятковою. Ось тому, якщо так резюмувати, то історії потрібні такі, розповідаючи, які ти добре знаєш її особливості, нюанси. Ти не можеш її не розповісти, тому що вона потребує всередині тебе того, щоб її розповіли. Ось, про те, що це повинно бути якісно, так, це апріорі. А якість залежить від того почуття смаку, від твоєї відповідальності, від команди, звичайна річ, яка працює над створенням цієї стрічки. І те ж саме, мені здається, стосується те, що зараз ставлять останні, скажімо, 2-3 роки у театрах, принаймні Києва, і дивлячись на репертуар цих театрів, ти розумієш, що таке різноманіття жанрів від класики такої, вже, яка підтвердила свою якість, так, і своє високе положення і в світової драматургії, і в світової літератури, там і Шекспір, так, і Лопе де Вега, і Тірса де Моліна, і іноді зустрічаєш навіть грецьких авторів, і Софокла, і Єврипіда. Так от, ось поруч в афішах театрів зустрічаєш і сучасну драматургію, людей, які, на мою думку, в повній мірі можна назвати
вже сучасними класиками. Це і Наталка Ворожбит, і хоча він по своїх роках, да, дуже молода людина, але те, що його так багато ставлять, я маю на увазі Павла Ар'є, говорить про те, що і теми, і то, як він розповідає про ці дуже болючі теми, гостросоціальні теми, ну, у нього є всі шанси назватися прямо зараз вже таким молодим українським класиком. Так ось про що я кажу? Про те, що я не бачу, скажімо, одного якогось або жанру, або однієї якоїсь теми, да, яка б домінувала в українському театрі або в українському кіно. Можливо, це життя. Саме підказує наше життя з таким величезним обсягом інформації, з такою неочікуваною, да, всередині себе змінюючою таку рису, да, змінювати жанр всередині одного твору. Ти починаєш дивитися нібито, скажімо, там комедію, да, а всередині себе жанр змінюється, і потім це перетворюється або на трагікомедію, або на драму, або навіть на таку психологічну драму. Іноді зустрічаєш зовсім таку кардинальну таку зміну жанрів на території одного твору. Це, можливо, каже про те, що ми живемо в такий час, коли так швидко все змінюється, да, і ти хвилину тому міг чомусь радіти, да, і відчувати те, що відбувається навколо тебе, як таку ліричну пригоду, розвиток таких стосунків в пастельних, красивих, м'яких тонах, а потім буквально ввечері ти розумієш, що ні, оточуючий тебе світ скоріш схожий на якийсь театр абсурду. І колір, і атмосфера, і те, як люди себе поводять, те, що вони кажуть, викликає у тебе занепокоєння від того, що до тебе приходить думка, що ті актори, в лапках, звичайно, да, вони щось, мабуть, самі не розуміють, що відбувається, а від того стає лячно. Тобто я кажу, що і театр, і кіно – це з одного боку відображення і подій, і атмосфери, всього того, що відбувається навколо, життя. Тобто, але це не є, як на мене, головним завданням ані театру, ані кіно. Тому очікую різноманіття жанрів, очікую, очікую появи більшої кількості якісних і вистав, і кіно, хоча в непростий час ми живемо, і не так все добре з тим самим фінансуванням, але я вірю в те, що творча людина знайде вихід для того, щоб поговорити зі своїм глядачем. Наступне питання. Чи є у вашому житті роль мрії, яку б ви зіграли в кіно або зняли? Да, багато таких ролей. Я, наприклад, ніколи не грав жінок. Так, хоча навіть не уявляю, як би я це зміг зробити. Якщо б це була б якась така цікава драматургія, можливо, я б з задоволенням спробував. Дякувати Всевишньому, доволі багато в світовій драматургії такого матеріалу драматургічного і для виконання, на території яких ти зможеш розповісти свою історію. Можливо, це... Дуже хотів би зіграти в комедії. Я взагалі-то в комедії грав, але переважно більшістю в театрі. Взагалі сам дуже люблю комедії, хоча
особливо останніми роками, теж той рольовий матеріал, який мені пропонували, він переважно більшістю драматургічний або навіть трагедійний. Але я дуже люблю комедію, тому що це надзвичайно, з одного боку, складний жанр, а з іншого боку, це такий і виклик, і задоволення грати в класній комедії, тому що це певна така терапія теж для тебе, як для людини, і для актора, тому що вміти дарувати гарний настрій, це теж в своєму роді певний дар. Так. Тому я б спробував залюбки, якщо хтось з режисерів мені довірить, спробував. Так, наступне питання. Чи є у вас українські або закордонні приклади, які вас надихають і дають енергію для творчих подвигів? Ну так, багато, доволі багато. Я дивлюсь багато чого. Я не можу сказати, що у мене є якийсь свій найулюбленіший жанр, або режисер, скажімо, за творчістю якого я постійно споглядаю. В кожному періоді свого життя або під час праці над тим або іншим матеріалом я інтуїтивно і від того, що я знаю, того, що я чую, я намагаюся знайти саме такі або фільми, або вистави, або інтерв'ю з режисерами, з письменниками, з діячами, з філософами, які б допомогли мені розібратися в цьому матеріалі, розібратися, чому саме зараз мене зацікавив саме такий матеріал або саме така тема. А прикладів таких доволі багато. Це з одного боку можуть бути і творчі люди, а з іншого боку це може бути люди, які зовсім не мають ніякого відношення до творчості, але своїми вчинками, те, що вони роблять, те, як вони живуть, те, як вони співчувають тому, що відбувається, і намагаються зробити так, щоб людям, які знаходяться поруч з ними, або навіть не поруч, було трохи легше, щоб у людей все ж з'являлась надія на те, що добро взагалі-то існує на світі. Так, це дуже важливо. Тому що життя саме непросте, а коли в тебе зникає віра в те, що добро, співчуття, справедливість, врешті-решт, що вона взагалі існує, дуже важко жити, я знаю сам по собі це. Так. І тому, не виділяючи, скажімо, когось особливо, хоча можу назвати доволі велику кількість прізвищ таких людей, яким я надихаюсь, я хочу сказати, що скрізь, де я бачу такі приклади гуманістичні, в першу чергу, які я намагаюся щось для себе у цих людей або навчитися, або взяти собі, тому що з одного боку професія цього вимагає, як казав колись Жан-Батіст Мольєр, я беру своє там, де його знаходжу. Тобто вчитися потрібно скрізь, і в тому числі вчитися. Зараз вдалий час, це наступне питання, зараз вдалий час дивитися хороше кіно і читати цікаві книги. Які з улюблених творів можете порекомендувати? Взагалі-то, дивитися хороше кіно і читати книжки хороші завжди треба.
правда, знаю, що сам по собі можу сказати, що не так багато часу буває, особливо прочитати книжки хороші. Але от людина, яка поставила це питання, цілком права в тому, що якщо Всевишній так зробив, що у нас є, ну, ми змушені так бути на карантині і переважною більшістю знаходитися вдома, треба використовувати цей час, так? Хтось називає це самовдосконаленням, хтось називає це поверненням таких певних боргів, да, самому собі, або ти щось не прочитав, або ти щось не подивився, або на якісь листи, або запрошення ти не відповів. І саме в цей час нам і дан для того, щоб так читати, дивитися, подивитися, скільки в тебе в поштовій скриньці є листів, на які ти не відповів, і відповісти на них. І з того, що дивився в останній час, ну, це і такий комедійний серіал на Веню 5, це і «Спіймати Кайдаша», наш надзвичайний український серіал Наталки Ворожбіт, авторки сценарія і фільму «Кіборги», в тому числі. Ось, чудова акторська робота, чудова режисерська робота, і сценарій надзвичайний. Якщо не подивилися, подивіться, ви отримаєте надзвичайне задоволення. Ось, із таких стрічок, ну, скажімо, інших жанрів, це і «Круг», це і там цілий, ну, такий доволі великий рядок серіалів виробництва і HBO, і Netflix. Серед них є, ну, можливо, я скажу, що серед них не так багато і серіалів, і стрічок комедійного жанру, але те, що в них є багато чого, що змушує вас замислитися, да, і врешті-решт зрозуміти, що у тебе, дякувати Всевишньому, все більш-менш добре. Ну, знаєте, коли дивишся якийсь фільм, да, і так дуже непросту долю або непрості події, які відбуваються там з іншими людьми, ти так аналізуєш і думаєш, от у мене, дякувати Всевишньому, все добре. Ну, я так жартую, не жартую, тому що коли важко на душі, ну, звичайна річ, там, ти хочеш комедію, або якісь стрічки, або прочитати якусь книжку, яка тебе, ну так, скажімо, допоможе подолати так цей поганий настрій. Якщо це так, то дивіться стрічки іншого жанру. Це може бути фентезі, це може бути і комедії, це може бути і класні мелодрами, так, наприклад, там з 5 до 7, ніжна і дуже світла така картина про кохання, або любовний настрій Вонга Кар-вая. Це такі історії, які, ну, вони і не комедійні, і це не в чистому такому вигляді психологічна драма. Це якраз розповідь, і дуже красива розповідь про чоловіка та жінку, про те, що важливо, можливо, саме важливо в житті кожної людини, про кохання. Ось, тому дивіться те, що вас надихає, а таких, ну, прикладів доволі багато. Деякі з них я вже вам навів. Что, на ваш взгляд, делает человека человеком и на экране, и в жизни? Таке багатошарове питання. На мій погляд,
такою фундаментальною рисою або підґрунтям для існування людини, можливо, є культура. Культура в повному сенсі цього слова, тому що через приклади культури, чи то книжки, чи то фільми, чи то картини, через те, що читає тобі твоя мама, починаючи з дитинства, людина, пробачте, тут якісь, заважають, людина не виховується. І я переконаний в тому, що те, що людина бачить, те, що йому читають, те, про що з ними говорять, наводять приклад з світової культури, з сучасних, з культурних таких явищ власної країни. Оце таке багатошарове культурне оточення, особливо в дитинстві, воно дуже допомагає потім у дорослому житті взагалі відрізняти погане від хорошого, добре від злого. Розуміти, що твоя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Розуміти, що людині природньо відчувати сором за погані вчинки. Так. Що людина потребує того, щоб жити повним життям. А що це? Для мене це мати можливість читати, дивитись, любити своїх дітей, врешті-решт побачити світ, якщо є така можливість, якщо її немає, принаймні побачити своє місто. Тобто це дає людині, ця географія, цей багатошаровий культурна така атмосфера, вона багато в чому допомагає тобі, як мінімум, зрозуміти, що життя, воно таке багатогранне, і в ньому стільки багато прекрасного того, що дозволяє тобі дихати, що, незважаючи на те, що ти чим доросліше ти становишся, то тим багатше на тобі обов'язків. Якщо подивитися на життя людей, які зробили до тебе дуже багато чого, то можна побачити, що такі питання доволі часто вони відбирали те почуття можливості дихати так на повну грудь, тому що ти розумієш, що ти повинен зробити те, ти повинен виконувати свої обов'язки, ти повинен. І от ця повинність, вона нібито і формує тебе, твої, тому що ти ж чоловік, або відповідальна жінка. Але я б радив все ж таки не забувати, що людина – це не тільки обов'язки. Людина – це і радість, людина – це і можливість, як я кажу, дихати повною груддю, тому що якщо Всевишній подарував тобі можливість бачити навколишній світ, радіти його красоті, радіти з того, що ти бачиш сонце,
відчувати чужий біль, співчувати йому. І все ж таки радіти тому, що ти тут з'явився, і значить, і це є свідченням того, що тобі подарували таку можливість. І якщо у тебе є хоча б мінімальна можливість не забувати, що людина, окрім освіти, окрім обов'язків, вона, треба, щоб в неї було відчуття радості від того, що вона живе на цьому світі. Тобто і пам'ять, і культура, і те, чим ти займаєшся, і можливість бачити навколишній світ і радіти разом з ним, співчувати йому. Можливо, це все робить людину людиною. На екрані, мені здається, що якщо і на екрані, і в театрі ті самі ж питання, тому що вся драматургія, вона тим або іншим чином, вона торкається всіх цих питань, всіх цих тем, якими живе людина. Якщо це зроблено переконливо, так, тоді ти, можливо, як глядач, дивишся і кажеш, або не кажеш. Тому що якщо гарно зроблене кіно, або гарно зроблена вистава, у тебе немає часу, щоб там аналізувати, допитуватись, як це зроблено. Тебе це захоплює, да? Ти захоплюєшся емоціями, ти захоплюєшся історією, і дивишся, як людина, актор або актриса проживає цю свою роль. І це теж робить людину, яка засобом мистецтва, таким самим інструментарієм розповідає історію якоїсь іншої людини, пропускаючи через себе, тому що ми завжди в кожній ролі ти обов'язково щось додаєш із свого життя. Це не є поганим, це не є добрим, це факт такий. Тому що ти ж не робот. І іноді, знаєте, я кажу, що в цьому сенсі актори або актриси, вони знаходяться в порівнянні з людьми, які не працюють на території цієї професії, в доволі вигідному становищі, тому що, тобі погано, наприклад, в житті щось там, не дай Боже, сталося, і ти можеш свій біль сублімувати, тобто виразити через роль. І тобі легше, глядач, який сидить в залі, каже прям не грає, прям живе, не знаючи того, що той біль, який є, або ту радість, ти підкладаєш у виконання своєї ролі. І не треба глядачу про це знати, це твоя особиста приватна кухня. Але це така певна терапия. В одном из интервью вы говорите, что хотели в своей картине в жизни отличить правду от неправды. Это ведь часто очень непросто сделать. Дякую вам за те, що ви такої високої думки про мене, що я знаю цей рецепт, і як відрізнити з 100% таким результатом правду від неправди. Не знаю, хочеться сказати серцем, серце що відчуває? Тиск, ми ж все рівно аналізуємо тут. Це, можливо, така поліфонія всього власного досвіду, інтуїції, яка теж базується на життєвому досвіді, на освіті, на прикладах, які вас оточують або в житті, або навіть на території мистецтва, які вам можуть підказати, що щось я не вірю тому, що відбувається, або тому, що мені кажуть.
Доволі часто от ви можете помітити, можливо, на власних прикладах, ви дивитесь там якесь кіно, да, або самі собі, або людині, з якою ви прийшли, ви кажете, щось я не вірю, щось він так погано грає, або так щось там каже непереконливо. От проаналізуйте, чому вам так здається, чому ви ця гра акторська, да, вас не переконала, вас не захопила. І, можливо, ви знайдете там деякі відповіді, які вам потім допоможуть в житті відрізняти правду від неправди. Хоча, треба чесно сказати, що дуже важко. Дуже важко, особливо, коли це п'ята частина правди, да? А інше все брехня. Тому що якраз тут відрізнити правду від неправди дуже важко, чим тоді, коли все неправда. Просто хочу вам побажати, щоб неправди ставалося в вашому житті якомога менше. Хоча, не знаю, іноді думаю, що, можливо, не завжди треба казати всю правду. Я сам досі шукаю на це питання відповідь, тому що знаю і доволі чимало таких прикладів, коли правда, а людину це, якщо не фізично, то психологічно просто вбиває. І потім замислюєшся, чи потрібно було, кому потрібно було це, окрім тебе, що ти сказав правду. Я б сказав так, цим питанням людина, можливо, опікується все життя. Як зрозуміти, де добро, де зло, як зрозуміти, де правда, де неправда, як зрозуміти, що правильно, а що ні. Просто від всього серця бажаю вам, щоб в вашому житті було переважною більшістю правди, і щоб ця правда нікого не вбивала. Если бы вы знали, что у вас есть 3 желания, которые нужно загадать на благо всех людей, и они обязательно исполнятся, что бы вы загадали? Я б загадав, щоб всі діти були здоровими. Я б загадав би, щоб люди жили по совісті, з сумлінням. Я б загадав, щоб найбільшою цінністю була любов. Банально, але якщо казати про 3 бажання, можливо, так. І останнє питання. Если не кино, то что? Видите ли вы какую-то альтернативу для себя? Спасибо. Окрім кіно, я граю в театрі, як актор. Взагалі-то я театральний режисер. Так, і за освітою спеціально я театральний режисер. Я ставив вистави у своєму рідному Кримсько-татарському музично-драматичному театрі у Сімферополі. І потім їздив і в інші країни ставити ще до того, як кіно міцно увійшло в моє життя. Взагалі-то я доволі багато чим займався, особливо коли починав працювати в театрі. Тому що
Тому що і зарплатня була не дуже велика, треба було підтримувати підтримувати свою родину, виконувати свої чоловічі батьківські зобов'язання. Так. Ось. Тому я знаю про себе, що якщо буде потреба, я всім чим вгодно не знаю, навряд чи, але буду шукати собі заняття для того, щоб в першу чергу не зламатися і зробити так, щоб рідні мої люди, вони відчували себе, принаймні, скажімо, в такому стані, який би не принижував їх, да, і не вимагав від них того, щоб вони змушені були просити хліба на вулиці. Ось тому, якщо це питання стосується, скажімо, трохи іншого жанру, да, там не став би актором, а став би ким, можливо б став лікарем. Але для цього треба було не трохи, а набагато ліпше знати і біологію, і хімію. І якраз з цими двома науками, особливо з хімією, в мене не склалося. Ось, тобто хочу сказати, що якщо буде потрібно, я можу багато чим займатися. Дуже сподіваюся, що все ж таки продовжу працювати на території цієї професії, якою займаю вже майже 30 років. Питання. Скажите, пожалуйста, была ли на вашем творческом пути картина, работа, которая очень сильно вас поменяла или поменяла ваше мировоззрение? Может быть, среди работ вашей карьеры работа, которая заставила посмотреть на мир? Если такие картины есть, что это за картины, почему такое сильное впечатление? Змінити аж світогляд, можливо, ні. І я, відверто кажучи, не вірю в те, що перегляд однієї картини або від того, що ти прочитаєш одну, це змінить твій світогляд. Якщо це, такий світ, який тебе оточує, да? І книги, і кіно, і люди, і їх вчинки, і якщо це стикається в якомусь там, на такому стислому, да, часу, оточує тебе там, і на протязі доволі великого часу, хоча б там, я не знаю, місяць, кожного дня, ти стикаєшся з якимись такими, да, потрясіннями, мистецькими, я маю на увазі, да, які перегортають тебе. Можливо, зміняться. Але разом з тим хочу сказати, що іноді так у мене трапляється, що після перегляду якоїсь вона так сильно тебе вражає, що ти певний час живеш під враженням і розмірковуєш, і аналізуєш, і відчуваєш навіть фізично всі ті події, які відбувалися з героями цієї історії. І мрієш коли-небудь там або зняти таку історію, або знайти таку, або заздриш цим персонажам, а потім і акторам, да, які от так в якості як персонажів, да, прожили своє життя, і от так в якості артистів, да, створили її на території кіно або театру. Колись, я пам'ятаю, мене так надзвичайно вразили і «Хоробре серце», і «Англійський пацієнт», чимало таких, да, було емоційних вражень, після яких ти
ти розумієш, що все ж таки ані історичні події, хоча «Хоробре серце» – це розповідь про протистояння, про боротьбу за свободу Шотландії від Англії. Але насамперед це історія людей, які були живими людьми, які кохали, які боялися, які прагнули чого-то. В них це намагалися забрати. А також можна розглядати будь-який жанр, не тільки епос, не тільки героїчну, якусь історію. Навіть на території, здавалось б, такого зовсім не екшена, зовсім не блокбастера. На території, наприклад, історії, яка відбувається там в якоїсь маленькій квартирі, можливо і такий океан почуттів, емоцій, який так само буде розглядати такі фундаментальні речі для кожної людини. Тому я і кажу, що насамперед і в мистецтві будь-якого жанру, будь-якого виду самим цікавим дослідженням і емоційним, і змістовним є дослідження людини. Так. І тому, якщо ти в цих картинах, виставах, книжках щось відкриваєш для себе, і емоції, в яких є і співчуття, так, і ненависть, і роздум, це дуже класно. Тому що мистецтво – це не аптека. Не знаю, чи сумувати з цього приводу, чи радити, але навряд чи мистецтво повинно давати чітку відповідь, що це ліки, а ось це отрута. Скоріш ставити питання, робити так, щоб людина мала хоча б трохи, але все ж таки надію, і замислювалась сама, як вчинити, як зробити. Або просто відкрила для себе ще раз таку важливу річ, як співчуття. Почему такое сильне влияние? Тому що чуттєво, якісно, змістовно. І у тебе немає варіантів не співчувати. У тебе немає варіантів не захоплюватися. Я знаю і впевнений в тому, що і у вас є такі приклади, коли ви дивитесь або картину, або виконання якоїсь ролі, кимось з тих, ким ви захоплюєтесь, і потім це враження, ці емоції доволі довго живуть всередині вас. І я вам від цього серця бажаю, щоб таких вражень було якомога більше. Тому що мистецтво взагалі, і кіно, зокрема, це такий гарний інструментарій для будування діалогу між людьми, без крові, це не потребує захоплення, окупації, це потребує бажання, як мінімум, двох людей. З одного боку, людини, яка дуже хоче це розповісти і поділитися своїми враженнями, своїми емоціями і історією, яку вона розповідає. А з іншого боку, людини, яка відкрита для того, щоб сприймати, дивитися, відчувати, співчувати, захоплюватися і врешті-решт дарувати, хоча б аплодисменти людині, яка подарувала ці емоції. Якось так. Дякую вам за запитання, вони дуже змістовні, і мені було і цікаво на них відповідати, і непросто. Дякую, з задоволенням буду бачити вас і в кінотеатрах, де все ж таки, сподіваюсь, обов'язково, так само, як і раніше,
будуть демонструвати стрічки, в тому числі ті стрічки, які зняв я, і в яких грав як актор, і в театрі. Буду радий поспілкуватися. Вітання вашому місту. Бувайте здорові. І всього найкращого вам. Пока.